Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо маринувати брюссельську капусту з морквою і з болгарським перцем. Дуже смачний рецепт. А це листя сав'я, по-українськи шавлія. Додаємо піщу. Брюссельська капуста. Отака в нас брюссельська капуста. Беремо, почистили. Тільки в нас відходів. А це почищена. Я розрізала на 4 частини, але не до кінця. Де корінчик. Заливаю водою, щоб гіркість відійшла. Лишаємо на 5 годин. Беремо болгарський перець, розрізуємо грубою соломкою. В каструлю наливаємо 1 літру води, 1 столову ложку солі, 2 столових ложки цукру, чайна ложка мішаного перцю. 3 листки лаврових, 4 гвоздики, 3 столових ложки оциту 9%, якщо виноградного, то більше. Засипаємо брюссельську капусту, моркву, помішуємо. Закипіло, кип'ятимо 5 хвилин. Додаємо болгарський перець, нарізаний грубою соломкою, і кип'ятим 5 хвилин. Додаємо 1 чайну ложку пекучого перцю. Якщо є свіжий, то можна свіжий пекучий перець нарізати. Беремо листя селери. Вложуємо листя селери в баночку. Листя базиліку, м'ята, розмаріну, зубчик чеснику. Зелень можна замінити. І так ми заклали 3 баночки. Виливаємо нашу масу, яку ми варили, в баночки. В мене вийшло 3 баночки. 1 літрова і 2 700 грамових. Накриваємо кришками. Ставимо в каструлю, вложили ганчірку і поставили баночки. Кришки тільки прикрили, не закручуємо. Заливаємо теплою водою. У мене баночки і кришки стерилізовані. Воду залили по плечики. Доводимо до кипіння і будемо кип'ятити 11 хвилин. Закипіло. Буде кипіти 11 хвилин. Покипіло. Виключаємо і забираємо баночки. Отака у нас краса вийшла. Закручуємо. Перевертаємо баночки, накриваємо грубим полотенцем і лишаємо на цілу ніч, щоб наші баночки схололи. Пройшла ніч, дивіться, яка в нас краса вийшла. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку брюссельську смачну капусту. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня! Таку капусту можна подавати до святкового столу. Зелень можна замінити іншою. Окріп, петрушка, листя
смородини, вишні, листя хрону. Отака в баночці в нас красота. Брюссельська капуста, перчик, морквочка –